розвиток відновлювальних джерел енергії, це сонячні батареї, да, вітряки в Україні. Ось чотири пункти. Мета таких локацій – зібрати якомога більше підписів для впровадження енергетичної незалежності країни. Петиції дві. Одна буде адресована міському голові Олександру Сінкевичу, інша – орієнтована на київських політиків різних рівнів. Залишити свій підпис можна як на папері, так і в електронній петиції. З цією ціллю і зібралися представники різних громадських організацій, які опікуються екологією України. Робимо такі акції, заходи, спрямовані на інформування жителів про зміну клімату і про вирішення цієї проблеми. І ця інфоточка для чого? Для того, щоб ми продовжували збирати підписи під колективним зверненням до мера. У нас вже 2000 і більше підписів. Ми збирали їх на протязі навчального року у вищих навчальних закладах нашого міста. В тестовому режимі ця інфоточка працюватиме протягом тижня з 16-ї години. Тут можна дізнатись про переваги вітряків, сонячних панелей, водяних генераторів тощо. Я якби позитивно відношусь до таких мероприятий. Я позитивно ставлюсь до таких заходів, які зберігають екологію нашого світу. На відміну від інших видів електростанцій, які викидають велику кількість відходів, забруднюючи нашу природу. Підписали петицію. Підписав петицію за альтернативні засоби отримання електроенергії. На даний момент, наскільки поняв. А зараз, я розумію, я підписався на енергонезалежність нашої країни, щоб ми розвивалися в ліпший бік. Олександр Гордієнко, Сергій Куропятник, новини, ЮА Миколаїв.